Олені європейські, козулі, кабани, зайці, вовки, лисиці, бурсуки, ведмеді, навіть рейсі – такі дикі тварини живуть у лісах Воловеччини. Ну а кількість лісових мешканців визначають працівники Держлісгоспу разом з єгерською службою користувачів мисливських угідь. Таксацію традиційно проводять в першій декаді лютого після завершення сезону полювання. Проводились підрахунки шляхом спостереження на місцях зимівлі, підрахунку слідів на сніговому покриві та прогону. Облік проводиться з метою визначення видового складу, встановлення їх місця проживання, їх міграції та територіального розміщення. За результатами обліку диких тварин визначають норми відстрілу на наступний мисливський сезон, також ухвалюють рішення про можливу часткову чи повну заборону полювання. На підставі результатів таксації оцінюється і планується діяльність. Визначаються норми відстрілу на наступний мисливський сезон, а також приймаються рішення за необхідністю часткової і повної заборони полювання на певний вид тварин. Ну, вже з 1 квітня в лісах розпочинається сезон тиші. Лісівники стоять на варті спокою лісових мешканців. В цей період галасувати на природі не можна, адже триває шлюбна пора в диких тварин та птахів, зокрема в лісі заборонено здійснювати вибухові роботи, санітарні рубки лісу, проводити автуралі. Такі заходи відбуваються для того, щоб не налякати диких тварин при вирощуванні їх потомства. Триватиме сезон тиші до 15 червня, ну а хто цією забороною знехтує, чекає адміністративну відповідальність у вигляді штрафів.